Все ж таки, я б хотів почути, скільки отримала кожна з партій? Кількість є, тобто, очевидно, ми можемо сказати, з 225 округів, скільки отримала? Вони йде про квоти. Це не квоти, так? Ні, скільки людей отримали не по квотах, а скільки так? На сьогоднішній день заявляються цифри зафіксовані. 190 мажоритарних округів закріплено за об'єднаною опозицією, 35 мажоритарних округів закріплено за свободою. Скільки, як між вами це? Просто, щоб глядачі знали, скільки, як між вами ви поділили ці 190? Мені важко сказати, ви знаєте, ми за ці два місяці вже настільки зблизилися, що насправді працюємо як одна спільна команда. Тобто у вас немає такого, хтось когось запропонував? Якщо ми починали розмову саме, можливо, з цих позицій, то за 2,5 місяці спільної роботи на сьогоднішній день і регіональні виборчі штаби, і мажоритарні кандидати, і, власне, центральний виборчий штаб працює як одна команда.